Я ходила вже в рідний, в п'ятий клас. Ти в рідний ходила? Я ходила в рідний. Та я один рік ходила в рідний. Ходила теж. Ну, але, зачекай, але з першоту в Дубівці вчили. Ну, так ходили в Дубівці. В ще 4 класи було. Ну-ну. П'ятого вже. Я так, я пам'ятаю, що тут є такі. Десь є навіть фотографії тут є. Але я не пам'ятаю. Що за вчителю? Я не пам'ятаю. Я знаю, що якась була, як я ходила, Ольга і Павліна з Ясенівці. Павліна. Вони і... жили у моєї тату в Гуменецькій. А я? О. А я? Такі дві вчителі, які були. Я тут була. Лише 4 класи було. А вже тато я вже пішла, було 5 клас. Завжди в Кушнєрчину ми ходили разом. Завжди в Кушнєрчину. Ми ходили все разом до школи. А я замусив. А ти замусив, а я. Нема вже повна рада.